Сотні тисяч людей вийшли на протести в Аргентині. Вони невдоволені зростанням тарифів і вимагають підвищити зарплатню, а також ефективніше боротися з безробіттям. Мітингарі перекрили дороги в Буенос-Айресі, це паралізувало рух в мегаполісі. Підняти тарифи, а також скоротити державні видатки від аргентинської влади вимагає Міжнародний валютний фонд. Торік у травні установа погодила для країн позику на 50 мільярдів доларів на порятунок від економічної кризи.